Доброго дня всім. Мене звати Богдан Грицюк. Я проектний менеджер Job Factory Art Center, освітнього центру з прав людини у Львові і координатор програми грантів HBCE. Власне, тому я сьогодні тут стою. Дякую за запрошення усім організаторам та організаторкам. Якщо коротко, грантова програма HBCE, вона організовується Harald Binder Cultural Enterprises. Це є ТЗО за своєю структурою. Саме ТЗО існує 5 років, грантова програма ось цього жовтня, це вже буде третій наш кол. Сама програма заснована істориком, як і компанія, істориком-дослідником Харальдом Бідером, засновником також Центру міської історії Східно-Західного партнерства у Львові і також засновником Jam Factory Art Center. Jam Factory – це найбільший проєкт HBCE, який він реалізовує. Тобто це організація, яка не є благодійним фондом сама по собі, просто програма грантів є частиною діяльності цієї організації, для якої важливо розвиток культури та освіти. Про програму грантів більш детально. Наша програма грантів пропонує фінансування до 5 тисяч євро, які покриватимуть 70% усього проєкту. Тобто 30% коштів ви маєте знайти самотужки. З інших джерел це може бути ваш особистий внесок, або ви можете вписати до якого ще фонду, або звідки до якого донора ви звертаєтесь, для того, щоб отримати більше фінансування. По основних вимогах організація має бути зареєстрована в Україні, проект має реалізовуватися в Україні, і ви маєте бути неприбутковою організацією і мати статус неприбутковості. Тобто ви не можете бути там ФОПом, бо я знаю, що зараз ці питання будуть, чи ви не можете бути школою або будь-якою державною установою. Це, якщо дуже коротко, сама заявка подається англійською мовою, за винятком. Виняток є ті організації, які чомусь, якимось чином обґрунтують, чому вони не можуть подати заявку англійською мовою. Такі речі в нас бувають, тому я називаю наш грант дуже дружній, ліберальний і тощо. Як податися? Все дуже просто. Ви заходите на сторінку hbce.com.ua, вона буде на останньому слайді. І, я не знаю, чи працює цей ліхтарик, горітиме кнопка «Аплікаційна форма». Ви її натискаєте, але перед тим, як ви її натиснете, я дуже рекомендую вам прочитати критерії. Тому що вони не є такими складними, як можуть видаватися. Тобто є набагато складніші структури, які мають більше технічних умов. Наша технічна вимога дуже проста. Ви маєте бути неприбутковою організацією, ви маєте прикріпити бюджет, заповнений до своєї заявки, і вона має бути складена англійською мовою. Великим рахунком це все. Але повірте, ми зараз побачимо по статистиці, дуже багато організацій пролітають, власне, на цьому моменті навіть прикріплення бюджету. Сама аплікація є дуже простою, і вона є дуже короткою. Тому вважайте, коли ви пишете проєкт, щоб ви не писали дуже багато всього різного. Пишіть дуже чітко і ясно, щоб ми могли розуміти механіку вашого проєкту і змогли зрозуміти, про що він. Дуже багато ідей, вони проходять повз, оскільки люди пишуть дуже багато, скажімо, води, коли ти потім з ними зустрічаєшся, і вони питають, чому наша заявка не пройшла, і пояснюють тобі, що вони насправді мали на увазі, то ми дивуємося, як ми справді не підтримали цей проект, але ми просто не считали цього з заявки. Це якщо подивитися по, взагалі, відбір заявок проходить 4 етапи. Минулого року ми мали 250 заявок, позаминулого ми мали близько 500 заявок, це рівно в половину менше. Ми аналізували, чому. З одної сторони, ми раді, бо до нас перестали подаватися школи, які зрозуміли, що вони можуть отримати фінансування на вікна і там, чи якісь інші державні установи, і, зокрема, з'явився УКФ, тому ми теж дуже раді, що ми не самі тепер на цьому ринку. 250 заявок, технічний відбір пройшло 132 заявки. Тобто це банальність, це не заповнений або не прикріплений бюджет. Якщо в першому колі ми могли це фільтрувати і могли писати, бачачи, що проект добрий, що прикріпіть, будь ласка, бюджет, то цього року ми цього робити не можемо, оскільки програма сама не пропускає заявки без бюджету. Ми їх просто не бачимо в результаті, і вона просто проходить повз. Наступний етап – це коли ми це якісний відбір заявок. Тобто ми дивимося на проект, як він виглядає, що в ньому є основного, для чого цей проект, і зрештою все, що ви описуєте в аплікаційній формі. Що важливо, на цьому моменті поступають дві дуже важливі критерії. Перше – це має бути bottom-up approach, або низова ініціатива, тобто та ініціатива, яка не буде насаджена зверху, а є справді важливою для вашої організації. І після цього, як ми перевіряємо цю частину, ми йдемо до якісно-технічного відбору. Ми порівнюємо те, що ви написали в заявці, до бюджету. Ті, хто перевіряють грантові заявки, знають, що навіть по добре складеному бюджету ми можемо зрозуміти, про що сам проект.
Якщо ми бачимо, що там в заявці написано про те, що ми будемо розвивати, умовно кажучи, філософію, а ми бачимо, що в бюджеті там покладання квітів до пам'ятнику Франку, то ми розуміємо, що тут зв'язку між активністю і те, що прописано в бюджеті, майже немає. Що важливо? Це проекти у сфері культури, мистецтва і освіти. Важливо, що освіта, що мистецтво, культура і освіта, вони мають доповнювати одне одного. Тобто це не може бути лише освітній винятковий проект без жодної мистецької або культурної складової і навпаки. Тобто дуже важливо враховувати ці нюанси. Після того, як відбираються проекти якісно-технічний відбір, ми йдемо до етапу, коли засідає комісія, яка складається з незалежних експертів і експерток. Вже друге цього року це Василь Косів і Ірина Старовой. Це досить знані в львівському просторі дослідники і дослідниці. Ось вони, власне, вибирають разом з Гарольдом Біндером і Боженою Закалюжною, яка є також виконавчою директоркою Jam Factory Art Center. Щодо бюджету, бюджет також дуже простий. І насправді весь цей грант складається дуже просто. Питання прості, бюджет простий. Ви просто вводите цифри, і воно вибиває, що у вас сходиться, не сходиться. Тобто, насправді, він цей грант зроблений для того, щоб ви максимально легко змогли подати нам свою ідею і не заплутатися у тому, що ви пропонуєте, і зрештою пам'ятали дуже довго, про що ваша заявка. Якщо будуть помилки, вам зразу таблиця Excel вибиває, що у вас помилка, тому також тим, хто вирішить до нас подаватися, я не рекомендую підмазувати або виправляти таблицю Excel, оскільки в нас стоїть фільтр, який показує, чи змінювали ви формули. Це проекти, які ми підтримали минулого року і цього року. Вони є відкриті, оскільки прозорість є дуже важливою для нашої організації. Ми просимо дуже багатьох наших грантерів та грантерок, яких ми намагаємося називати партнерами, комунікувати про будь-які неточності в проєкті, про будь-які зміни в проєкті, про будь-які ризики, які зазнав проєкт. Оскільки ми тоді можемо комунікувати і вирішувати ситуацію разом, відповідно, так само ми намагаємося ставитися до тих людей, які до нас подадуться в наступних роках. Тобто ви можете спокійно зайти на наш сайт і перечитати, про що були всі ці проекти, як вони реалізовувались, отримати фотозвіти з проекту, описові звіти, тобто отримати всю інформацію, яка вас може цікавити щодо діяльності нашої інституції. Це є основні контакти. Якщо у вас є питання, ви можете писати на grantprogram@hbc.com.ua. На Фейсбуці ми також є, це HBC Grant Program. І, вочевидь, ось тут веб-сайт www.hbc.com.ua.